Вітаю в ефірі програма «Шах і мат», з вами Олена Федоренко. Реабілітація за допомогою віртуальної реальності. У Дніпрі медики впроваджують нову методику. Спочатку занурюють пацієнтів у віртуальний світ, вгамовують фантомний біль, а потім поліпшують координацію рухів та психоемоційний стан. Про новації реабілітації сьогодні поговоримо з директором реабілітаційного центру «Шлях до здоров'я» Микита Жалнін в гостях у студії. Пане Микито, раді вас вітати. Добрий вечір. Раді бачити, вітаю. Тож, спершу розкажіть про методику, яку ви впроваджуєте, як це працює і чи реально допомагає в реабілітації. Це спільна розробка нашого центру з IT-компанією. Edwin – це наші партнери. Ми ще з самого початку війни ми почали рухатися в цьому напрямку, тому що розуміли, що потрібні будуть інновації. Через більш ніж рік плідної роботи ми нарешті засертифікувалися, нарешті провели всі тестові дослідження і вже впровадили цю методику. Це тренажер для реабілітації пацієнтів у віртуальній реальності. Його основна направленість – це урізноманітнити, доповнити комплексний курс реабілітації і допомогти пацієнтам у боротьбі з больовим синдромом, з руховими порушеннями, покращити мобільність і покращити координацію, баланс і так далі. Тобто дуже універсальний, дуже потужний тренажер, яким ми вже користуємось. Тобто це така реабілітація у грі, я правильно розумію? Так, певним чином це ігрова форма, тому це і викликає додатковий інтерес саме у пацієнтів, тому що звичайні фізичні вправи, звичайними фізичними вправами вже... Ти сприймаєш як лікування, да, так? Вже... А тут більше розслабляєшся, 100%. Відволікаєшся. От скільки так. пацієнтів вже пройшли таку реабілітацію, які маєте результати? Ми впровадили вже це у нашу роботу, коли ми отримали всі дозвільні документи, тому у нас ця методика запрацювала повноцінно з грудня, тобто з минулого місяця. Тому на сьогоднішній день у нас буквально 3 пацієнти пройшли такий ще навіть не повний курс, але вже там наближається до його закінчення. І показує класні результати, ми дуже задоволені. Близько півроку назад ми були у вашому реабілітаційному центрі, тоді познайомилися з одним з ваших пацієнтів. На той момент військовослужбовець Олександр готувався до протезування. Я пропоную зараз пригадати ту історію, а потім розкажете її успішне продовження. Давайте. Вчиться долати сходи і навіть грати у футбол. У реабілітаційному центрі «Шлях до здоров'я» проходить реабілітацію 24-річний Олександр. 16 червня на Запорізькому напрямку військовий отримав поранення внаслідок мінометного обстрілу. Розповідає, міна прилетіла в траншею та розірвалася в 2 метрах від нього. Досі дивується, як вижив. Помогло мені те, що якраз я був на углу траншеї і всі осколки пішли в землю. В бока. Тому ж. Да. Якби я був би не за углом, то міг би і тут, а зараз би і не бути. Перші 3 хвилини болі я не відчував, там був шок. Я упав, я повернувся, упав на живіт, повернувся на спину, дивлюся, нога вже перекручена в мене, я зрозумів, що ногу відірвало. Наложив турнікет і по рації передав своїм, що я 300-й. І потім мене 2,5 години виносили на точку евакуації. Стабілізували стан бійця в Покровську. Одразу після того евакуювали до обласної лікарні у Запоріжжі. Впродовж 3 тижнів 3 операції. На жаль, ногу лікарям врятувати не вдалося. Попри складнощі, Олександр завжди на позитиві і з нетерпінням прагне стати на свій постійний протез. Труднощі в тому, що ще не він повністю не усвідомив те, що в тебе немає цієї ноги. Розум ще розуміє, що вона є, але фізично її вже немає. І це трохи тяжкувасто. Надіюсь, що це все швидше я переживу, так як це не дуже такий швидкий шлях. Надіємося на краще, що до зими я вже буду на своїх 2 стояти. Я надіюсь, що тут я стану, так сказати, більш сильнішим для того, щоб вже ходити вже на своїй залізній нозі,
хоч вона буде для мене нерідною. Мрію, ну, йти далі служити. Хоч, може, і не туди, звідки мене привезли, але вже десь тут. Плануєте продовжити службу? Так. Да. Ось так. Микита, тож одна з мрій Олександра вже здійснилася. Він отримав свій протез. Розкажіть, будь ласка, як йому вдається звикати до себе нового? Чи продовжує він у вас реабілітацію зараз? Зараз він вже зайшов до нас на повторний курс реабілітації. Повний курс реабілітації, який ми йому надавали першочергово, вже давно закінчений. Він вже давно мобільний. Взагалі, це Олександр, це дуже класна історія. Він вже нам як рідний, тому можу про нього розказувати дуже, дуже багато, але в цілому дуже успішна історія і порадіємо тільки за нього. Причому Сашко має гарне почуття гумору, і в одному з відео він, власне, демонструє свій лайфхак, як зав'язувати шнурки. Давайте подивимося. Так, давайте. Саньо, шнурки розв'язалися. А, да? Що? Нормально. Тож гумору у вашій роботі, я так розумію, вистачає теж. І гумору, і чорного гумору, так як ми медики, тому, ну, а як інакше? Якщо не гумор, якщо не позитив, то як нам прийти через всі ці випробування, які зараз перед нами стоять? Тому дійсно, це дуже важливо, не втрачати оптимізму, попри все. От з якими саме травмами до вас потрапляють військові, з якими проблемами звертаються цивільні? Ну, так як ми працюємо з воєнною травмою, то, в принципі, і військові, і цивільні звертаються з однаковими діагнозами. Це частіше за все, це, звісно, мінно-вибухові травми, осколкові поранення. Це такі найчастіші випадки. Ну, але бувають і опікові травми, і проникаючі травми осколкові, вогнепальні, і у голову, і в інші органи. Тобто, тому з різними, в різних станах. До речі, не тільки повноцінно ходити, а й дихати на повні груди. Наскільки це можливо, після осколкових поранень грудної клітини допомагають ваші реабілітологи та фізіотерапевти. Є у нас відео з такого відновлення. Давайте подивимося, ви, будь ласка, його прокоментуйте. Добре. Це пацієнт Олександр. У нього уламкове поранення було у легені. Коли він до нас прийшов, до речі, ми при первинному тестуванні він міг затримувати дихання лише на 20 секунд. Зараз він вже, до речі, виписується на цьому тижні. Перший курс його реабілітації закінчується. Зараз він затримує дихання на 48 секунд. 48 або 58, я точно не пам'ятаю. Але в будь-якому разу більш ніж в два рази ми покращили цей показник. Плюс покращилась витривалість суттєво. Ну і, в принципі, покращився його стан у побутовому житті. Відчувається динаміка певна, так? Абсолютно позитивна динаміка, так. Ну і набагато краще, в принципі, пацієнту у житті повсякденному, тобто він відчуває себе набагато. Микито, як до вас потрапити, як записатися на реабілітацію і саме безкоштовно, от як її пройти? Все так само, як і було. Соцмережі наші, Фейсбук, Інстаграм, Тікток, всюди є наші дані, всюди є наш номер телефону. Шукаємо шлях до здоров'я. Шлях до здоров'я, так, або в англійській літерації Way to Health. Так, тому там є контакти, там немає адреси, з певних причин ми її не розголошуємо, ми всі розуміємо, чому. Але адресу ми скажемо, де ми знаходимося. Тому набираєте за телефоном, адміністратор консультує, повністю розказує, що потрібно зробити, які потрібно взяти з собою документи, виписки. Людина приходить на первинний курс реабілітації, заповнюється на первинну консультацію. На цій консультації заповнюються всі необхідні медичні документи і всі необхідні звернення до благодійного фонду за фінансову компенсацію цієї реабілітації. І якщо це людина, яка отримала поранення або постраждала від війни, то благодійний фонд
наш цій людині допоможе пройти безкоштовну реабілітацію в нашому центрі. Які фахівці входять до вашої команди і чи плануєте розширювати ваш колектив? Завжди хочеться розширюватись, але стосовно фахівців, ми працюємо за всіма регламентами Міністерства охорони здоров'я України, за міжнародними стандартами. Тому це стандартний пул фахівців – це лікарі фізично-реабілітаційної медицини, це фізичні терапевти, ерготерапевти, логопеди, психологи, дефектологи. І, ну, і якби так ще додатково прийоми додаткові проводять неврологи, травматологи, це за необхідністю. До речі, про плани. В останнє, коли ми з вами тут зустрічалися у студії, пам'ятаю, що ви говорили про намір співпрацювати з Національною службою здоров'я України. На якому етапі зараз у цьому напрямі і чому для вас це важливо? Ну, зараз ми ближче, ніж були тоді. Ось, ну, але ще немає жодної конкретики, тому важко. Не хочу прогнозувати те, в чому поки що не впевнений. Для нас це, звісно, важливо, тому що таким чином ми б змогли б отримувати додаткову компенсацію від держави. Додаткова компенсація ця б дозволила нам створити ще додаткові робочі місця і більше приймати пацієнтів, тому це напряму впливає на ефективність нашого проєкту. Ну, але чекаємо, чекаємо. Скільки часу от може тривати повний курс реабілітації? Я розумію, що кожна історія, кожен випадок індивідуальний. І я так розумію, що, на превеликий жаль, напевно, є такі пацієнти, яких треба реабілітувати все життя. Так, абсолютно. Реабілітація відбувається від мінімум саме це 2 тижні, якщо, ну, якщо реально за 2 тижні дати класну динаміку, дати класний результат, то наші фахівці пораються з цим. А найбільше, принаймні те, що у нас було на практиці, то це 4,5 місяці пацієнт перебував у нас на реабілітації. А від чого, власне, залежить успіх реабілітації? Наскільки важливою тут є мотивація? Внутрішня мотивація пацієнта – це, мабуть, найважливіше. Це я ще знаю з своєї безпосередньо практики як реабілітолога, тому це на першому місці. Тому що фізичний терапевт, кваліфікований, такі спеціалісти, як у нас, з досвідом, вони можуть допомогти людині на шляху до його відновлення. Допомогти. Але вони не можуть зробити це за пацієнта. Тому пацієнт, якщо пацієнт мотивований, то і результат буде дуже. А багато таких, які звертаються без мотивації, знаєте, коли немає віри, надії у власне одужання? Так як у нас, ми спеціалізуємось на воєнній травмі, і все ж таки більшість наших пацієнтів – це наші захисники та захисниці, то у них майже немає проблем з мотивацією. Ну, тобто дисципліна, мужність, сила духу – це те, що зберігає їх мотивацію навіть при найважчих станах, і вони хочуть йти вперед, хочуть відновлюватися. Більшість з них хоче повернутися до побратимів, навіть ті, які вже розуміють, що вже цього не зможуть зробити, але все одно ця думка їх надихає і змушує їх рухатись вперед. Психологічна реабілітація, ви сказали, це основа і це дуже важливо. А от чи всі пацієнти готові розповідати про свої проблеми, готові вступати в довірливий діалог з психологом і головне от позбавлятися своїх комплексів? Ми знайшли механізм, як лагідно примушувати наших пацієнтів до цього. Ми зробили таку умову, що наш фонд компенсує реабілітацію пацієнта тільки за умови, якщо він пройде хоча б одну первинну консультацію психолога. Тому на одну консультацію вимушені сходити всі, і навіть ті, хто не хоче спочатку цього, коли побували на одній консультації, чомусь поки що у нас не було жодного пацієнта, хто б відмовився від другої. Тобто такий механізм дуже важко змусити прийти на першу консультацію, але на другу консультацію вже змушувати не приходиться. А от чи є якась така історія, яка вас особливо вразила, запам'яталася, можливо, історія якогось бійця, про яку реально можна знімати кіно? Так, у нас є такий пацієнт, це пацієнт з славетного достатньо батальйону «Айдар». Ну, це краще за нього цю історію ніхто не розповість, але, ну, це дійсно з цієї історії можна знімати блокбастери, такі, знаєте, у стилі Сталоне умовно.
Тому я не знаю, просто у нас буде відео з цієї історії, або мені коротко розказати. Так, але попередньо, так, якщо я правильно зрозуміла, ось цей хлопець, 20-річний військовослужбовець, він спочатку потрапив в окоп з рашистами, а потім ще й розірвалося 5 гранат у його рюкзак. Чудом залишився живим, при цьому він не втрачає почуття гумору і з посмішкою на обличчі розповідає цю історію. Подивимось. Я отримав поранення на окраїні Ключівки з села Бахмутського району. Отримав 3 кульових в штурмі. Це був штурм. Дуже близький контакт, менше 5 метрів був з ахматовцями. А ще йшли 6 кілометрів пішки. І заскочив я ж в окоп, а я в прямому сенсі заскочив, тому що я там поскользнувся і упав на подібні дорога. Я падаю, а там морди. Я тобі відвечаю, це є відео. Та реально я бігу, поняв, поскальзуюсь, падаю такою, о, корова. Ну і все, ми 4 тисячі пробували. А хто з Донецька, ти жаритиш там літом це так, 4 тисячі, це вже, блядь, день білий. 2 хвилини бою і. Ну і все, і 3 кульових я отримав, отримав те, що мене зачепило, і 3 кулі витримало броня. Потім зірвалося БК, бо мій рюкзак розстріляли. І все. В рюкзаку було 14 гранат, Ф-ки, американки, М-67, польські гранати, РГОшки і РГД. Коротше, я встав, коли отримав вже 3 кульових поранення, я вже встав, думав переповзти, змінити позицію. Ну як змінити позицію? Я повз до 5 трупів. Ну, ворожих трупів. Там у них були калаші, типу. Ну, я думав, мою ямку порвало. Я думав взяти калаш. Ну, я не доповз. Я буквально встав, 2 метри виповз, і мені розстріляли рюкзак. А в рюкзаку М67, американська граната, вона вибухає, детонує при фізичній деформації моєї гранати. І 5 гранат вибухнуло, я. Мені порвало ззаді, а, до речі, рекомендую, американська броня. І ні, так реально, ну то, що мені спасло життя. Американські броніки і британські керамічні пліти. Якби були сталюка, та сталюка просто в мене пробила щось. Достав 5 гранат. Ну і мені виходить ззаді просто ні осколка, нічого. Просто розорвало броню і все. Я такий був, як, ну, як фантик ззаді. Слухайте, ну це просто дивовижна історія, це просто чудо порятунку. Ну, як взагалі таке реально? Я думаю, що, знаєте, тут не так чудо порятунку, як, ну, просто щаслива людина. Я думаю, що це просто міць його духу. Ну, зрозуміло, що це чудо, що так виявилося, що броня його врятувала, але ж він ще й вибрався звідти потім, і ще досить довгий час він повертався на свої позиції, то тут, я думаю, що вже загалом порятунок – це результат сили духу. Декілька факторів спрацювали так, одночасно. Так. Чи проходить зараз Олександр реабілітацію у вас? Як себе почуває? Тут, чесно кажучи, потрібно уточнити, тому що я не пам'ятаю, або на минулому тижні виписали його, або ще на цьому тижні мають виписати, тому що не завжди можу контролювати всі внутрішні процеси, які проходять в центрі. Але так, проходив, гарна динаміка. Ну, ми бачимо і по відео, що він в цілому в такому достатньо гарному стані. Тому це дуже добре, Микита. На цій оптимістичній ноті можна було б і завершити наш ефір, але ще залишається бліц, рубрика коротких запитань-відповідей. Трішки більше хочеться дізнатися про вас особисто, якщо не заперечуєте. Не заперечую. Тоді починаємо. Знаю, що у вас 2 вищі освіти – фізичний реабілітолог і психолог. От чому обрали саме ці спеціальності, коли стояли перед вибором професій? Основна спеціальність – це фізична реабілітація. В принципі, з дитинства розумів, що хочу йти в медицину. І реабілітація була більш пов'язана зі спортом. Ну, як мені тоді здавалося, тому що тоді не було війни, тоді не було таких складних випадків. Так, реабілітація – це було більше, як, знаєте, робота зі спортивною травмою, і мені подобалося це. А психологію я вже набув по ходу того, як навчався
ще у інституті у першому на реабілітолога, для того, щоб більше розуміти, як поводити себе з пацієнтами, а знову ж таки, кого, як правильно людей мотивувати, кого мотивувати, а кого примушувати, до кого кнути, до кого пряник. Ну, тобто для цього, для того, щоб ще й з психологічної точки зору знаходити правильний підхід до людей. А от якби випала нагода обрати іще одну спеціальність, яку б обрали і чому? Наразі це вже було б бізнес-освіта. Чому? Тому що останні роки це все ж таки моя робота – це менеджмент, управління, розвиток проєкту. Тобто я менш занурений у внутрішні процеси саме медичні, більш занурений у процеси операційного управління проєкту. Тому я думаю, що це в будь-якому разі буде. Після нашої перемоги обов'язково ще здобуду бізнес-освіту, яка допоможе ще більше розширювати проєкт. Микита, от що є у вашій роботі найскладнішим, а що найприємніше? Медичний проєкт, тим паче, що ми такий унікальний проєкт в тому плані, що ми соціальний, то він в цілому складний, тому що ми вимушені навчатися фандрайзингу, плюс, звісно, дуже важко бачити той потік важких пацієнтів, який є у нас. Ну, а найкраще це, звісно, такі історії успіху, і історії спасіння, і успіху, і успішної реабілітації, і те, як коли ти зустрічаєш пацієнтів вже потім у цивільному житті, коли ти пам'ятаєш, що їх привозили до тебе в центр на візку, а тепер ти зустрічаєш їх, коли вони там йдуть, гуляють, ну, тобто це дуже мотивує. Щодня вам доводиться зіштовхуватися зі складними історіями, а от гумор наскільки важливий у вашій професійній діяльності? Як ще ми раніше вже зауважували, що ну а куди нам зараз без гумору? Мені здається, що гумор і наш настрій, який і паралельно, і бойовий, і все ж таки ми ж налаштовуємось на позитив. Тому я думаю, що ці фактори якраз і допомагають нам не зійти з розуму і рухатися далі в цій важкій ситуації. Так, тому ну без гумору нікуди. І ми знаємо точно, що і наші хлопці, які в окопах, також без гумору не обходяться. Тому тільки так. У вас є чарівна дружина і маленький син, йому зараз 2 роки, так? Так. А от все-таки більше часу вдається приділяти родині чи пацієнтам? Ну, родині вдається приділяти набагато менше часу, ніж хотілося б, тому що роботи дуже, дуже багато. І звісно, що ну, і зараз такий час, коли родина з розумінням до цього ставиться, дружина розуміє і, в принципі, не злиться від цього на мене. Тому, ну, звісно, що пацієнтам, звісно, що проєкту, звісно, що центру, тому що, як я і казав, що на першому ефірі, ми обрали наш фронт, ми його відстоюємо, ми на нього так, як вміємо, воюємо, і ми маємо так само, як і наші захисники і захисниці, довести цю справу до кінця. Тому поки не відновимо останнього постраждалого від війни, не зупинимось. А яке місце спорт займає у вашому житті? На екрані, знаєте, я хочу, щоб з ефіру в ефір я трошечки більше вміщався в наш екран. Тому, незважаючи на те, що форма моя далека до ідеалу, але спорту я приділяю певну увагу, це просто тренажерний зал, трошечки підтримувати свою форму, стан свого здоров'я і розвантажуватись психологічно, тому що ну, треба якось змінювати картинку. І останнє запитання, що особисто ви, Микито, зробите найперше, коли настане наша перемога? Точно знаю відповідь на це питання, знаю її ще, мабуть, з 2-го місяця війни. Точно знаю, що буду плакати і буду плакати довго. Зараз не можу себе змусити плакати, чесно кажучи, знаєте, іноді от начебто хотілося б. Але через те, що ти мотивований йти вперед, тобто ти зібраний, ти розумієш, що розслаблятися не час, а от коли настане момент перемоги і коли ти розслабишся і вже відпустиш оцю напругу, то 100% знаю, що буду багато годин плакати. Ой, будемо плакати всі, плакати і сміятися крізь сльози, але якби це сталося б якнайшвидше. Дуже дякую вам, Микито, за цю розмову. Дякую вам. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був директор Центру фізичної та психологічної реабілітації Микита Жалнін. Дякуємо, що нас дивилися. Побачимося.